Розробка одного оригінального лікарського засобу може вартувати більше $2 мільярдів. Це процес, який може тривати понад 10 років. Реєстраційне досьє на лікарський засіб може містити понад 10 тисяч сторінок. Вони є в нашій сумочці, автомобілі, ми обов'язково зберігаємо їх вдома. Лікарські засоби – це те, без чого неможливо уявити сучасне життя. Але мало хто знає, що створенню кожної таблетки передують мільйони досліджень, мільйони сторінок документації і мільйони доларів. Спеціально для сніданку фармацевтична компанія «Артеріум» привідкрила завісу того, як розробляються ліки і який шлях долають, щоб потрапити до кишень споживачів. Світ фармацевтики ділиться на оригінальні лікарські засоби та генеричні. Генеричний лікарський засіб – це лікарський засіб, який по своєму складу активних інгредієнтів та допоміжних речовин відповідає так званому оригінальному продукту. Головна перевага генериків для споживачів – ціна. Створити оригінальний препарат з нуля дуже дорого, тому і вартість на нього відповідна. Зробити ж аналог набагато дешевше і швидше, тому він більш доступний для людей. 10-16 років іде розробка оригінального продукту, оскільки при розробці оригінального продукту доводиться не тільки його ефективність, а ще й його безпечність. Це мільйони доларів для розробки одного продукту. І при розробці генериків, звичайно, витрачається менше коштів, але їх якість і ефективність повністю відповідає оригінальному продукту. Компанія «Артеріум» розробляє генеричні лікарські засоби, як і переважна більшість фармацевтичних виробників в Україні. Вся магія народження нового препарату відбувається в R&D-центрах, тобто центрах досліджень і розробок. Цей процес розробки в середньому триває близько 2 років від моменту появлення ідеї до моменту виходу препарату на ринок. Коли з ідеєю визначилися, дослідники переходять до теоретичного етапу. Це огляд патентів, літератури та формування на їх основі профілю якості майбутнього лікарського засобу, де описано все – від якості сировини майбутнього препарату до його пакування. На цьому ж етапі розробляється дизайн та послідовність робіт, які необхідно виконати для досягнення визначеного профілю. За теоретичним етапом настає черга лабораторного, тобто експериментальне відтворення попередньо визначеної технології, її адаптація та оптимізація. І вже потім найскладніше – масштабування. Якщо в ході лабораторної розробки ми оперували серіями по кілька кілограм, то вже у виробничому етапі це можуть бути серії вагою до 200 кілограм. Тобто ми проводимо експерименти, напрацьовуємо серії, оптимізуємо параметри. Частина з цих серій буде закладена на вивчення стабільності, а решта продукту дослідних серій буде утилізована. Таких серій зазвичай буває не менше 3. Якщо препарат не вимагає клінічних досліджень, тобто перевірки дії на людях, то можна переходити до складання реєстраційного досьє. Це детальне описання кожного етапу дослідження, у середньому на кілька тисяч сторінок. Тільки після його складання починаються зовнішні перевірки реєстрації препарату. Якщо все добре, ліки нарешті почнуть продавати. Центр досліджень – це місце, де на твоїх очах відбувається магія, якій є цілком наукове пояснення. Дороге та інноваційне обладнання. Світлі голови науковців щодня працюють над тим, аби українці були здоровими, а ліки для них були доступними та ефективними.